Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Одна аварія сталася минулої ночі у Хмельницькому. Як повідомив поліцейський роти номер 3, управління патрульної поліції області Євген Нікітенко, травмованих і поранених немає. Загалом минулої ночі патрульні зафіксували понад 40 випадків порушення правил дорожнього руху. А саме проїзд перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків та проїзд на червоний сигнал світлофора. На службу 102 надійшло 45 викликів. Надзвичайних подій у ніч з 1 на 2 жовтня у Хмельницькому не трапило. Повідомив Євген Нікітенко. Шестеро малюків народилися впродовж доби в обласному центрі. З них 3 хлопчики та 3 дівчинки. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Ольга Нога. Найменша вага новонародженого – 300, найбільша – 3 кілограми 900 грамів. Сьогодні о 15-й годині в головному управлінні Нацполіції в області відбудеться брифінг з нагоди початку спільного проєкту поліції з одним із операторів мобільного зв'язку із пошуку безвісти зниклих дітей. Інна Глега, прес-секретар головного управління поліції в області, повідомила, з початку року на Хмельниччині зникло 92 дитини. 70 із них вдалося розшукати протягом 1-2 діб. На брифінгу працюватиме наша кореспондентка Світлана Поробок. Від неї ми дізнаємось подробиці проєкту в вечірніх випусках новин. Анімаційну студію відкриють у листопаді у Хмельницькому в рамках проєкту міської ради «Громадська ініціатива». Очолить її хмельничанин Вадим Подзігун. Пластиліновою анімацією він займається впродовж 3 років. Розповідає, вирішив організувати лабораторію, де можна експериментувати і створювати мультфільми. Ми будемо запрошувати студентів, і конкретно вже це буде, ну, теж щось типу як гурток, але вже тільки для доросліших будемо їх навчати. І окремо хочемо запрошувати для створення фільмів вже людей, які щось вміють. Тобто це можуть бути художники, це можуть бути викладачі наших художніх закладів, школа мистецтв, художня школа, палац творчості. Це можуть бути монтажери каналів, тобто люди, які створюють графіку, фрілансери. Це можуть бути люди, які знімають відео. Сьогодні з 9 і до 15 години не буде води на кількох вулицях в середмісті Хмельницького. Заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін повідомив – водопостачання призупинять через ремонт. На вулиці Гагаріна мінятимуть запірну арматуру. Води не буде в будинках на провулку Тургенєва, відрізку від вулиці Гагаріна до Володимирської, на вулиці Володимирській 109 та 113, а також на вулиці Кам'янецькій 70, 72 та 74. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 8:00. Побачимось!